2 січня Свята Церква у своїх календарях згадує святого священомученика Ігнатія Богоносця. Святий Ігнатій Богоносець Теофор, той, що носить в серці Бога, був один з найулюбленіших учнів апостолів, вірогідно, святих Петра і Йоанна. Вони навернули його до христової віри і утвердили в ній. А потім Ігнатія, що сяєв чеснотами, поставили єпископом найславнішої на цілий схід церкви в Антіохії. 40 років святий Ігнатій ревно дбав про своє стадо. Упродовж цього часу, як каже святий Йоанн Золотоустий, він виявив усі свої чесноти і показав таку добропорядність, яка лиш можлива у людей. Коли ж настали часи жорстокого переслідування християн за імператора Траяна, тоді святий Ігнатій, за свідченням його учнів, був добрим керманичем, який постом, молитвами і невтомною ревністю у навчанні та силою духа, яку мав від Бога, протидіяв хвилям переслідування, щоб випадково не потонув хто-небудь з молодших або недосвідчених у цьому важкому часі переслідування християн. Дорогі в Христі, брати і сестри, за його прикладом, за прикладом цього святого, вчимося, власне, долати усі спокуси постом та молитвою та добрими ділами.